Вітаю в ефірі Акценти тижня. Петро Порошенко провів телефонну розмову з віце-президентом Джо Байденом, в ході якої обговорив не лише співпрацю України з Міжнародним валютним фондом, яка перебуває під достатньо суттєвою загрозою через політичну кризу в нашій державі, але і загострення ситуації на Донбасі. Якраз виповнюється рік з того часу, як російські війська та сепаратисти захопили Дебальцево попри укладення мінських домовленостей, і, власне, на сьогоднішній момент спокою на лінії зіткнення на сході України не спостерігається. Хоча весь світ закликає Росію виконувати мінські домовленості, з боку Москви реакція, чесно кажучи, доволі дивна. Адже той самий Володимир Путін під час зустрічі з Віктором Орбаном, віц-прем'єр-міністром Угорщини, заявив про те, що не варто пов'язувати виконання мінських домовленостей та зняття санкцій проти Росії, що запроваджені Заходом. Очевидно, що Москва і надалі буде боротися за скасування санкцій, докладаючи до цього синових і нових зусиль. Тим часом у Києві побував Ахмед Давутаглу, це прем'єр-міністр Туреччини, який провів відповідні переговори з українськими високопосадовцями, і наголосив. Під час перебування в українській столиці, що наша держава є стратегічним партнером Туреччини, а Крим, поза всяким сумнівом, визнається Анкарою як українська територія. Очевидно, на нас буде очікувати помітне пожвавлення відносин між Україною та Туреччиною. І, зокрема, воно може знайти своє відображення в укладенні угоди про зону вільної торгівлі, що може відбутися вже в березні місяці під час. Візиту Петра Порошенка до Туреччини. І ще одна цікава новина пов'язана з українськими сусідами: це скасування більшості санкцій. Європейського союзу проти Білорусі та особисто проти Олександра Лукашенка. Тобто білоруський президент поступово повертається до великої політики, до великої європейської політики, можливо, не настільки активно, як він би цього хотів, але повертається і перестає бути останнім диктатором Європи. На мою думку, для України це непоганий шанс розвивати відносини з Білорусію і втягувати її у власну орбіту, тим самим послаблюючи позиції Росії в Євразійському Союзі. Дякую за увагу. До нових акцентів.